Телемарафон на Першому міському триває. Я рада вітати усіх, хто приєднався до нашого ефіру. Доброго ранку, Саша. Доброго ранку. Я вас вітаю. Здравствуйте. Доброго вечора. Добрий вечір вам. Вітаю вас сьогодні в студії. І так 16 годин поспіль. Юристи, депутати, громадські активісти, психологи. Тільки актуальні теми. В класичному розумінні дебатів саме дебати можуть змінити думку так осіб, які не визначилися. Це дуже гарний інструмент. Саме визначитися з тим особам, які хочуть голосувати, але ще вагаються. Свіжа аналітика та прогнози. Дуже складно орієнтуватися на заяви членів штабу, не варто, оскільки підписувати закони, ухвалювати рішення буде сам президент, а не члени його команди. І, звісно, порівняльний аналіз. Зараз ці ризики зменшені, звичайно, набагато. Є вже запас міцності, є армія, є гроші, є суспільство і так далі. Тобто тому, хто буде, зараз набагато простіше, набагато легше. А ось так журналісти Першого міського повідомляли про порушення та хід голосування у другому турі виборів, аби кожен глядач телемарафону міг отримати найсвіжішу інформацію з місця подій. Поряд зі мною зараз знаходиться людина, яка звернулася до редакції нашого телеканалу та стверджує, що його батькові, який помер 17 років тому, надійшло запрошення на вибори, та він навіть є у реєстрі. Так, бажаючи першою дізнатися про результати голосування у Кривому Розі, кореспондент Галина Ганзенко провела цілу ніч в окружній комісії. Спочатку може скластись враження, що журналісти нічого такого особливого і не роблять на виборах, але насправді наші знімальні групи працюють навіть не з 8, а з 7 ранку і до ранку наступного дня. Ми їздимо на всі порушення, деякі навіть фіксуємо самі. І я вважаю, що робота журналіста на виборах робить їх об'єктивними та прозорими. Не меншу частину роботи виконує вірний напарник кореспондента – відеооператор. Він відповідальний за те, щоб інформація від журналіста до глядачів телемарафону дійшла якісно і у повному обсязі. Зображення, звук, сигнал – за цим усім він має услідкувати, що під час прямого ефіру особливо складно. Роботи з кореспондентом – то є велика робота, яка починається ще з каналу. І ми є одною командою, повинні вчасно підключитися до прямого ефіру та відзняти матеріал для того, щоб швидко видати його в новини. Та не лише новини транслювалися з залитою світлом студії. До участі у телемарафоні були запрошені 30 гостей. Тримати темп розмови та отримувати експертні думки – цим без проблем впоралися наші ведучі. Винятком не став і Владислав Новіков, хоча цю професію почав пізнавати не так давно. Витратив час вночі, щоб записати питання для наших всіх гостей. І це, мабуть, самий класний період, коли ти вночі пишеш ці питання, тому що саме тоді народжуються круті, класні ідеї. Ну, мені здається, питання були дуже добрі. Прямі ефіри без гостей не обійшлись би. Високу оцінку роботі Першого міського дали і представники інших ЗМІ, які зазначили важливість багатогодинного телемарафону для інформаційної обізнаності виборців. Дуже потрібний такий телемарафон, і я з задоволенням його дивлюся сьогодні. Ну, тільки там кудись пішов, поголосував, ще кудись в магазин відійшов, і в мене весь час, і думаю, мабуть, в багатьох включений Перший міський телеканал. Ми супроводжували хід голосування з 8 ранку, коли відкрили дільниці, та до опівночі. Ми першими повідомляли підрахунок голосів на окружних комісіях. Ми розповідали не тільки, як треба голосувати, а й висвітлювали порушення. Ми успішно провели телемарафон «Вибори-2019». Ми – головний телеканал Кривбасу. Данило Міхеєв і весь Перший міський.